состояние. Впереди, бачишь? Может, это они? Ну, может, не они. Что такое галки не работают? Уже все, сказали нахуй. Треба видосики запилить, да? По цьому, про мигалки. Там где хотя, всех будут мигалки включены, все, тебе было видно. А потом хера, у них не могли мигалки. Горит и горит, я бачу розовым. Хлеба скоро потухнет. Ну, два зобра привернути, бачиш? Дивляться. Я тебе знаю. Куди ти знаєш? Вон давай зайдеш. Бембу! Зелёный, да. Они не так медленно. Да трохи добавим, блин, ты вообще ты издеваешься. Так собі джип плавненько і поїхав. Це не перехрестя. Чи ж заходить на гід, тут дивиться, що там є, тебе немає. Опа. Це на. А ти що? Під мостом ставати не можна. Під мостом ставати не можна. Зупинка, далі їдь, тут зупинка, не можна ставати. Далі їдь, руля. Поворот виключи. Поворот виключи. Ще поворот, тут зупинка, не можна ставати. Далі їдь, далі їдь. Та їду. Їдь далі. Закрив? Зупинятися не можна, знак 34. Далі, тут не можна ставати, далі. А не мигалочки? О, що тут, так? Да? Далі, тут не можна. Далі, тут не можна ставати, знак висить, далі поїхав. Та куди? Ну куди, треба сам. Автомобіль BMW 5-й. А тут вставай. Латвійська реєстрація. Це сюди інше. Автомобіль BMW 5-ї моделі. Хоче герою преса. Латвійська реєстрація. Питаю, чи зупиняю там, де зупинка заборонена. Доброй ночи. Привет. Доброй ночи. Командир роты, лейтенант полиции Сикачина. Здравствуйте, здравствуйте. Что у вас трапилось? У нас? Так. Что у вас трапилось? Что вы меня зупиняете? Там зупинка заборонена. Ну вы же знаете, что вы должны зупинитесь без порушений. То я же став, без порушений практически. Что? А говорю, став без порушений практически. Ну. Ну что? Ну? То что вам не зрозуміло? Ну ви кажете, що чого ви зупиняєте там, де зупинка заборонена? Шановний водій, давай, пасажир. Я не водій. От там знак, 34. Там зупинка громадського транспорту. Добре. Що ви там зупиняєте? Шановний, я зараз поспілкуюсь з водієм. Все, не, ти, а якщо подожди. У вас будуть якісь питання до мене особисто, ви можете їх мені задати? Звісно, буду. Хорошо, подожди, да, слухаю причина вас. Зупинки. Що перевірка там? Документів. Нема такої причини зупинки. Ви що? Дивіться, щось я вам вказую. Орієнтування є, що... БМВ на польській або на латвійській реєстрації особи не встановлені, здійснюють постійно якісь грабежі і крадіжки. Латвійська? По місту Києву. Відпрацьовуємо, перевіряємо автомобілі. А яка реєстрація? Польська і латвійська? Шановний. Та подожди. Там не засовано. Давайте з водієм закінчимо. Чуєте? Подождіть. Ви кажете, що це саме, це ну, з ваших слов, це десь написано таке, є інформація? Відкрита інформація? Звичайно, на сайт МВ, заходьте там. Є вся інформація. Ну, то ви мені зараз кажете, чи на сайті МВС? Я вам зараз назвав, як причину зупинки. Ну? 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 І що вам не зрозуміло? Ну, то покажіть, де це написано. Як я вам можу показати те, що передається по радіостанції і оперативній інформації? Як я вам можу це показати? То ви це придумали? Звісно, придумали. Я вам не вірю. Не вірите? Mm. Сказала Деканаїза, що у вас буде бумажечка, де, буде, де, буде, де будуть написані. Хто у вас там, що там? Хто? Що? Хто ви? Хто я? Так. З якої цілі інтересуєтесь? Ну, ви до мене звертаєтесь. Ну так і що, не взяв? Представтесь. Представиться? Ну так. Да. Чи ви вважаєте, ви знаєте, що представляється от, перед Богом? От ти даєш, звісно, блін. Представляється перед Богом. Ти молодець. Документи надайте для перевірки. Нема такої причини зупинки. Як це немає? Ну нема, ну ви не можете просто так мене перевіряти документи, ви ж це знаєте. Шановний,
35 статті. Це ж не просто так. Написано зовсім по-другому. Які статті? 35 закону України про національну поліцію. Знаєте його? Знаю. Процитуйте, будь ласка. А в 34 статті знаєте, що написано? Mm-mm. Знаєте? Процитируйте. Подивіться, почитайте. Процитируй, попроси. Процитируйте, пожалуйста. Я не зобов'язаний нічого цитувати. А що ви взагалі зобов'язані робити? Шановний, ви зі мною як? Намагаєтесь розмову якусь зав'язати чи що? Я шановний? Да. Дякую. Я вам вже неоднократно це повторив. Дякую. Дуже приємно. Водійське посвідчення, будь ласка, надайте мені приємно. Чого я вам повинен надавати водійське посвідчення? Щоб я впевнився, що ви водій, маєте право на керування транспортними засобами. Я вам со всею відповідальністю заявляю, що я водій був хвилини три назад і маю право керувати. Чесне, піонерське. Ну от закону, дивіться, законну причину зупинки називаєте? Ну я ж вам пояснив, шановний, ну ви ж повинні розуміти. Ну повинен дуже розуміти. Дуже важка, скажімо так, криміногенна ситуація. Знаю, так, да, знаю. Цього... Поки вас не було, було лучше, щас стало. Це вам так здається. Не здається, це так каже статистика. Яка статистика? Тому що раніше ніхто не звертався і не викликав поліцію по різним, скажімо так, ситуаціям. Зараз всі викликають. Звісно. Коли потрібно і коли не потрібно. І согласен. Замість того, щоб відпрацьовувати більш тяжкі злочини. Бо ви займаєтеся цими безпричинними зупинками, так? Ми займаємось реагуванням на звернення громадян. Яких громадян? Хто це до вас звернувся з такою ну, дурницею? Ну, ви ж кажете, що у нас статистика виросла. Ну. Так, давай поділимо. Ми статистику... Давай, це буде демагогія така. Пішли на зупинки, так, щоб побачив все. Документи. У вас все добре? Допомога вам потрібна? Погано. Погано? Так. Да. Кому? Вам аналогін, аналогін є? Не звільняйте. Голова болить. Голова? Аналогін є аптечка? Можете дати аналогінчику? Пожалуйста. Немає аналогіна. Немає? Ні. Що ж ви така поліція безполезна? А? Чуєте, скажіть, будь ласка, потрібна? Чого? Да, да, аналогін є, голова болить. Подождіть, дайте, дивлюся одним ділом. Ви порушуєте чи ні? Я дивлюся. Що ви дивитесь? Резину дивлюся. Сказали, сказали вам резину нову дали. Нормально? Шановно, не чіпайте автомобіль. Чого? Скажіть, чого ви мене зупиняли? Чого ви мене зупиняли, там де зупинка заборонена? Я вас зупиняв. Надайте своє посвідчення, будь ласка, з водоводу. Для перевірки. Ви надайте мені водійське свідчення. В законі про національну поліцію. Так що з документами? Вже все не треба документи. Чуєте? В законі про національну поліцію. Ну. Стаття 18, пункт 3. Якось трошки не так сказано. А як там сказано? Ну не так. А як ви сказали? Ну не так. А як ви сказали? Дайте, пожалуйста, своє посвідчення. Красавка. Дайте чи придивіть? Там можете надати, може. Ви ж мені казали надайте. От я вам кажу надайте для перевірки. Не потрібно знімати, добре? Чого? Чуєш? Давай, не розказуй, давайте, потрібно. Ви не будете чи не потрібно провокувати я не тим, чим ви займаєтесь. Ти почитай законодавство, а потім вже розказувати, знімай чи не знімай. Сікачина розслизнула свідомо. Голос Васильович. Тут нема ніякої... Читай. Сікачина Ростислав Васильович, командир роти управління національної поліції. Сікачина. Тут нема ніякої... конфіденційної інформації, посвідченні. Тому що це посвідчення ти пред'являєш любій особі. Шановні, і вона що хоче, з ними робить. Не провокуйте національну поліцію, добре? А то що буде? Та будете ви негарно виглядати. Як? А де буде негарно виглядати? Ну, там, де ви постійно виглядаєте. Негарно. А де я постійно виглядаю? Ну ви навіщо знімаєте ці відеоролики? Ти нічого не путаєш, ні? Сікачина? Точно? Не путаю. Ти уверений? Чуєте, Сікачина? На вас була написана заява.
Чуєте? Сікачин. Ростислав. Не відволікайте нас. То ви мене зупинили. Я вам сказав, до вас вже питань немає. Ми з людини. Пожелайте мені щасливого пути. Щасливого пути. Дякую. Дорогу. Не зупиняйте, будь ласка. Казав, що не порушуйте і не зупиняйтесь без порушень. Надалі. А я що зупинився? Це вам для профілактики, я говорю, на майбутнє. На вас була написана заява. Робить причину зупинки. Сікачина, чуєш чи ні? Дай йому до фіні. Шановні, давайте, якщо є питання... Ти з нами закінчив чи не закінчив? Закінчив, я ще в машині з вами закінчив. З тобою, людина, розмовляю. Ти повернувся з людини, вже до людини, до громадянина. Та повага є чи немає? Та пошли. Що на нього? Ти мене цю машину. В курсі, ні? Скачи. Уже страховки немає. Кого немає? Поняв? І документів при собі немає теж. Ні водійську, ні припав. О, пристёгивается даже. Вот это идиот, вот это идиот.